Научився літати. Зараз в навчальному класі три бійця. Це діючі військовослужбовці. Перед тим, як їм дадуть пілотувати справжніми дронами, чоловіки мають опанувати маневри на різних віртуальних локаціях, які відрізняються складністю проходження дистанції, висотами, перешкодами. Це четверте заняття групи. Сергій розповідає про особливості та складнощі навчального процесу. Наверно, привикнути, тому що, ну, к управлінню джойстика більше всього. Моторика пальцев одновременно, ну, отвечает за ось вертикальную и горизонтальную сознавал. А так возьми еще. Для первинної підготовки операторів дронів потрібен ноутбук, програмне забезпечення та джойстик. Перед тим, як ці чоловіки вправлятимуться зі справжніми дронами, вони мають відпрацювати на симуляторі 100 годин. Заняття триває півтори. Інструктор з псевдотеша пояснює, що таке FPV-дрон. FPV-дрон – це не комерційний варіант дронів. Якщо комерційні дрони, вони вони допомагають тобі літати, то в цьому випадку ти сам пілот, ти повністю пілотуєш, ти контролюєш усю ситуацію, ти дивишся через передню камеру, яка фіксована, і це доволі складно на пілотування, але хлопці навчаються. На полігоні польоти мають такий вигляд. В реальному житті існує низка факторів, які можуть негативно впливати на пілотування – дощ, вітер, птахи, листя. Якщо йдеться про польоти в містах, то дроти тощо. 42-річний Валерій служить з третього дня повномасштабного вторгнення окупантів. Каже, навчання дається нелегко, але прогрес є. Чоловік жартує, що молодь опановує пілотування швидше, бо грає у відеоігри на приставках. Літати на квадрокоптерах, камікадзе. Ну, будемо трошки уничтожати своїх врагів, бити танчики, шманчики, ну і всякі такі мелочі. Ну, а що, ну, прийшов сюди для того, щоб доставати до них, здалека до них доставати, тому що вони ж не підпускають більше. А в окопі сидіти, ждати, поки він прийде, теж ждати довго. Лучше защита нападіння. Дрони мають безліч технічних відмінностей, модифікацій, типів ураження, говорить інструктор. Програма дозволяє аналізувати кожен виліт оператора на симуляторі. Коли запускаєш гонку, є статистика, скільки раз ти розбився, за скільки пройшов круг. Тому та можна бачити свій прогрес прямо з ходу, як то кажуть. Навчальний клас працює близько 2 місяців. Протягом дня сюди приходять по декілька груп. Найбільше охочих опанувати пілотування дронами тут сухопутніх військ, розповів інструктор Теша. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.